Друзі, вітаємо на каналі Дніпро.М. Сьогодні у нас на огляді Фрезер ER212S. Ви багато разів просили зняти відео саме про нього, і от ми виконуємо ваше побажання. До речі, пишіть у коментарях огляд на який інструмент ви хочете побачити. Ми прислухаємось до вас і залюбки знімемо будь-яке відео. Всього лінійка Фрезерів Дніпро.М налічує 4 моделі. До речі, посилання на них ви можете знайти в описі під цим відео. Але модель ER212S вибивається із всього ряду завдяки своїм характеристикам та комплектації. Найголовніше, як і у більшості інструментів, потужність. Тут вона складає 2300 Вт. Це робить його найкращим рішенням для робіт з 12-мм фрезами. Обробка будь-якого матеріалу стає простішою та швидшою. Не дивлячись на його доволі масивні габарити, із ним ви можете виконувати майже ювелірні роботи. Це досягається завдяки точним налаштуванням швидкості обертів та глибини фрезерування. Для зручного підбору потрібної швидкості на корпусі є шкала налаштувань, адже для кожної фрези та матеріалу необхідно встановити свою швидкість обертання. Окремо варто поговорити про цангу. Це дуже важлива деталь будь-якого фрезера, і Дніпро.М пишається своїм технічним рішенням. В інструменті використовується професійна цанга. Завдяки своїй довжині куту конуса прорізом на ній вона гарантує ідеальне та надійне щеплення з хвостиком фрези. Щоб цангу не заклинило, був зроблений спеціальний паз, який фіксує її у прижимній гайці. Це убезпечить вас від цієї досить неприємної ситуації. Фрезер має плавний хід. Це досягнуто завдяки наявності двох пружин та лінійного підшипника на одній направляючій. Ще однією фішкою, яка додасть вам зручності, є револьверний упор, або як його ще називають, обмежувач глибини фрезерування. Ви можете підлаштувати його під себе для роботи із заготовками різних розмірів, і з ним буде набагато комфортніше. Також у нашому фрезері присутня функція швидкої заміни копіювальних шайб. Це значно прискорює роботу з ними. Це основні плюси. А тепер розкажу про менші, але також важливі і приємні. LED-підсвітка робочої зони для більш комфортної роботи. Кнопка з фіксацією постійного включення. Ергономічні рукоятки ще додадуть вам комфорту у роботі. Зручна опорна плита. Швидка заміна графітових щіток. І, звісно, як в усіх мережевих інструментах Дніпро.М, прогумований кабель довжиною 3 метри. Технічні характеристики моделі ER212S ви можете побачити на екрані. І перед тим, як перейти до комплектації, подивимось відео, яке підготував нам Юра. Вітаю вас на каналі Дніпро.М, і я пропоную одразу розпочати з унікальних штук цього фрезеру. Для цього я його трошечки розберу. Знімаємо обмежувач ходу фрезеру. І акуратно підіймаємо. Ви, як ви можете бачити, у фрезера є дві пружини, і, мабуть, ви задались питанням, чому вони різної довжини. Це зроблено з урахуванням балансу фрезера, його ваги, оскільки він важить не однаково з кожної сторони, тому і пружини різні, і вони різної потужності. Варто зазначити наявність таких ось двох пластикових втулок. Вони зроблені для того, щоб захистити корпус фрезеру від пошкодження гострими краями пружини. Також варто зазначити, що для запобігання клину фрезеру тут використовується лінійний підшипник, який також додатково захищений спеціальним кільцем, яке не дає пилу потрапляти у сам підшипник. Немаловажливим є те, що матеріал затисного гвинта виконаний з латуні. Латунь – це, як відомо, м'який метал, і зроблено це для того, щоб при затиску гвинта, коли ви працюєте фрезером в його робочому положенні, цей болт не міг пошкодити направляючу фрезеру. Так. Окей, ми зібрали фрезер назад і хочемо показати ще одну невеличку, але не менш круту деталь цього фрезеру. Це те, що кнопка фіксації шпинделя зміщена в сторону відносно центру. Для чого це зроблено? Це зроблено для вашої зручності. Коли кнопка фіксації знаходиться прямо по центру, це має трошки незручний вектор сили, і палець стомлюється, грубо кажучи. А коли кнопка зміщена в сторону, ви просто впираєтесь в направляючу фрезеру і натискаєте кнопку, і цим самим вам просто це робити зручно. Також у цьому фрезері є ось такий невеличкий важіль. Ось він, де знаходиться на платформі. За що він відповідає? Він відповідає за швидку зміну копірувальних шайб. Це система, яка дозволяє вам без додаткових інструментів змінювати шайби і робити це просто в рази швидше. Але якщо у вас є купа шайб інших від свого, наприклад, старого фрезеру, це також не проблема, оскільки тут є два гвинти, які дозволяють встановлювати, в принципі, будь-які копірувальні шайби, і це не є ніякою проблемою.
Оскільки двигун у цьому фрезері достатньо потужний, а саме 2300 Вт, тут наявна функція плавного пуску. Вона, окрім того, що забирає кивок інструменту під час цього запуску, а також ще й подовжує срок служби самого інструменту. Друзі, ну а також, якщо ви хочете побачити відео на тему, що таке фрезер, для чого він потрібний, як ним працювати, про його якісь малесенькі, навіть найменші деталі та функції, напишіть про це нам в коментарях, і ми обов'язково знімемо це відео. Ну, а ми повертаємося у студію. Дякую, Юре. А тепер давайте подивимось, чим же ми комплектуємо цей фрезер. По-перше, сам інструмент. Копіювальний ролик, направляюча паралельного упору, паралельний упор, ключ для фіксуючої гайки, цанга на 12 мм, перехідна втулка на 8 мм, додатковий комплект графітових щіток, копіювальна шайба та інструкція з експлуатації. Погодьтесь, комплектація гідна професіонала. Із таким комплектом ваші можливості у обробці дерева та інших матеріалів значно розширюються. Фрезер чудовий. Із ним ви можете обробити потрібний матеріал дуже швидко і точно. Ця модель має великий потенціал і стане вашим надійним помічником у будь-яких ситуаціях. Всі деталі мають високу якість, а гарантія на фрезер 3 роки, тому він прослужить вам дуже довго. Посилання на фрезер я залишу під цим відео. До того ж, у нас є інші фрезери. У кожного є свої особливості, і їх також ви знайдете на нашому сайті. Окрім цього, у нас діють акційні пропозиції на фрезери. І з ними ви можете ознайомитись на сайті або у відео на каналі тут зверху. Друзі, на цьому все. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментарях. Також у коментарях ви можете написати інструмент, який би ви хотіли побачити на огляді наступного разу. Переходьте на сайт, подивіться наші новинки, або приходьте у фірмові магазини та магазини партнерів, щоб побачити та протестувати їх. Підписуйтесь на наш канал та соціальні мережі. Будьте у курсі новин, адже листопад – це пора знижок та акцій. До зустрічі!